Дуже цінуємо, що вас багато, і ви подивитеся, і будемо потім проводити з вами дискусію. Хто щось скаже, це буде цінно, тому що завжди треба думки чути і враховувати. Скажу, що це кіно, воно базувалося на, так би мовити, контакті з народом. Ми намагалися розуміти, що цікавого, що цікавить аудиторію в житті Стуса, що переймає, що варто показати. Ми намагалися зрозуміти нашу аудиторію, саме її вік, склад. Хто що знає, хто чого не знає. Історія збудована на багатьох перевірених фактах. Я скажу, тут треба подякувати нашим авторам сценарію, бо вони дуже потужну роботу провели свого часу. Вони мали зустрічі з багатьма дисидентами, шестидесятниками. І ми мали щастя поспілкуватися, і ще тоді був живий Іван Драч, і тоді був Левко Лук'яненко, і вони нам дали дуже таку цікаву і достовірну інформацію, на основі котрої збудовано наш сюжет картини. Отже, я прошу і закликаю вас сприймати на віру ті факти і обставини, котрі показуються в сценарії, бо, звісно, кіно художнє, кіно має певні художні інтерпретації, на це ми як художники маємо право. Але з іншого боку, це не зовсім кіно, котре там написано по мотивам просто Вікіпедії, те, що там про Стуса всі ви знаєте, там декілька рядків, декілька строчок. Це, наприклад, візьмемо того ж самого Левка Лук'яненка і Овсієнка, вони з ним провели останні роки життя. І саме останні дні життя Стуса, коли ніхто не знає, що там трапилося в Пермі, вони нам переповіли дуже цікаву історію, котру ми фактично навколо цієї історії збудували наш сюжет. І це була правда, що останні 5 днів життя Стуса переводять до карцеру за надуманими звинувачуваннями. І до нього хтось приїжджає з київського КДБ і ходять до нього і намагається Стуса переконати певним чином. Тому що дійсно тоді була інформація, що українські дисиденти, мігранти збираються висувати Стуса на здобуття Нобелівської премії. Звісно, хтось може там говорити, що це неправда, тому що я розумію, п'ятій колоні вигідно сказати, що Стусу ніхто на Нобелівську премію не висував. Але є версії, що висував. І це є правдою. Отже, художнє кіно про Василя Стуса, в якому ми намагалися показати його не лише, знаєте, такою мідною кам'яною постаттю. Ми намагалися його показати чоловіком, передусім, творцем, другом, чоловіком, братом, побратимом. І він дуже чуйний, емоційний, і я вважаю, що нашому актору Дмитру Ярошенку він не тільки схожий на Стуса, він, ну, ви знаєте, дуже психофізично пережив цей образ і показав його досить глибоко і достовірно. Бо він надихався віршами, котрі написав Стус, він багато читав, сценаристи дуже багато давали фактажу інформації відносно кожної події, як Стус реагував, що він пережив, які у нього настрої були. І через це, в принципі, багато дисидентів, котрі вже побачили це кіно раніше, ще зимою на певному першому показі в Держкіно і на заході України, підтвердили, що образ Стуса дуже достовірний, дуже правдивий. Нам дуже було приємно почути коментарі рідної сестри Стуса, коли вона сказала, що от Вася такий, який був у житті, такий він є на екрані. Це правда. І деякі дисиденти, той же самий Марслав Маринович у Львові і інші, казали, що дивляться кіно, і в певних моментах їм здається, що це дежавю, що дійсно вони бачать того Стуса, котрого ви знали за життя. Тож, картина базується дійсно на цікавих, достовірних фактах, з деякими художніми інтерпретаціями, на це маємо право. Будете дивитися, будете робити висновки. Прошу потім запрошувати дітей, друзів, родичів, сусідів. Хочу сказати, що останнє, потім передам слова актору і сценаристам. За попередні 5 років в Україні було відзнято дуже багато українських національних кінострічок. У нас була дуже потужна пропаганда саме того кіно, де кіно про героїв, які віддалися життя за Україну. Вийшов, бачите, і позивний «Бандерас», вийшло і «Кіборги», дуже визначне кіно для України. Шкода, звісно, такі стрічки, які я назвав українські патріотичні, вони зазвичай не можуть повністю окупити ті гроші, витрачені на них у виробництві, бо вони дуже дорогі. В Україні добре йдуть комедії з зірками шоу-бізнесу. Має право бути, але, ну вибачте, зірки шоу-бізнесу – це одне, комедії – одне, але без кіно про Україну, про українських національних героїв ми не збудуємо Україну, у нас нічого не буде.
Тобто я вас дуже прошу робити такий, знаєте, певний меседж українській державі і уряду, бо якщо є повні зали і народ приходить дивитися кіно про українських героїв, український уряд розуміє, що не можна згортати програми на підтримку українського національного кіно. Дякуємо. Дякуємо вам дуже. Тож прошу, підтримуйте. Кредит на фільм заборонений про Василя Стуса. Всім добрий вечір. Ми дуже раді вас бачити тут в такій кількості в найбільшому кінотеатрі України. І ми сподіваємося, що цей час, який ви тут проведете разом з нами за переглядом стрічки «Заборонений», він пройде для вас недаремно. Ви щось дізнаєтесь, можливо, більше про Василя Стуса. Хочу наголосити лише одне, що цей фільм ми робили не для фахівців, а для тих, хто нічого не знає про Василя Стуса, або майже нічого не знає про Василя Стуса. Коли ми проводили з Сергієм опитування на вулицях Києва, і зрозуміли, що шкільна програма не допомагає, на жаль, тому що дехто називав Василя Стуса футболістом, дехто називав його там співаком, хтось сказав, що він за двома зайцями написав. Ну, тобто були дуже-дуже такі сумні результати, тим більше, що ми спілкувалися з людьми біля таких культурних центрів, осередків, як Києво-Могилянська академія, як консерваторія. І там з безлічі таких відповідей є навіть ролик цей на Фейсбуці. Лише одна дівчина змогла прочитати, процитувати рядки Стуса. І от ми тоді вирішили з Сергієм, що треба робити фільм для широкого загалу, для того, щоб через художню історію пояснити все ж таки, хто такий був Василь Стус. І тепер сьогодні у вас є можливість подивитися цей фільм, а після фільму ми можемо вам, якщо у вас буде бажання підписати, ви зможете придбати книгу і сфотографуватися з головним героєм, отримати автографи. Дякую вам. Добрий вечір. Дуже приємно вас бачити. Сподіваюся, що все буде добре взагалі у всіх і назавжди, бо інакше неможливо. Дуже велика честь була і є втілювати образ Василя Стуса. Сподіваюся, що вдалося виправдати очікування багатьох людей, які знайомі з ним, незнайомі з ним, якось хоч трохи знають його творчість. Я намагався докласти всіх усиль, які міг. З іншого боку, природу важко відмінити. Якщо вона так зробила, то значить так є. Але погоджуючись на втілення цієї ролі, проаналізувавши якийсь акторський досвід власної майстерності, зрозумів, що можу взятись за втілення його образу. Тому гарного вам перегляду і всього найкращого. Сил вам, натхнення, і хай вас Бог береже, і Україну, і взагалі весь Всесвіт. Дякую. Ми встигли проїхати з Західною Україною, ми були в багатьох містах, показали на допрем'єрних показах наш фільм, отримали надзвичайні відгуки. Сьогодні спробуємо вразити і вас, тому що саме ваші відгуки, від ваших відгуків залежить подальша доля нашого фільму. Як хлопці вже сказали, головне завдання фільму і задача – це освітня. Крім того, ми познайомились з музичним батальйоном, який, як виявилось, написав цілий альбом на вірші Стуса. Я думаю, що декілька пісень вони представлять сьогодні вам. Послухаємо, а потім ми зможемо передивитись стрічку. Ну, а після стрічки зможемо відповісти на ваші запитання. Дякую вам. Я запрошую тоді музичний батальйон.